вам вручається примірник рішення суду, який залишається у вас, ознайомтесь. Ми їх залишимо тут. Так. Ходімо далі. Єдине, може, щоб там, я не знаю, що не зробили. Родиться обшук. Кіберполіція Харківщини викрила організовану групу зловмисників у виготовленні та збуті підроблених документів. Протиправну діяльність організував 44-річний мешканець Кіровоградської області, який на даний час відбуває покарання у місці позбавлення волі. До злочинної діяльності він залучив свою дружину і трьох чоловіків. Організатор через фейкові акаунти в Instagram та Facebook отримував замовлення, а виконавці виготовляли необхідні документи та направляли їх замовникам поштою. Оплату за надання вказаних послуг отримували на банківські картки так званих дропів. Встановлено, що бланки підроблених водійських прав правопорушники продавали по 7 тисяч гривень за штуку. Поліцейські провели 21 обшук за місцями мешкання фігурантів та вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, принтери, ламінатори, банківські картки, понад 280 бланків свідоцтв про закінчення закладу із підготовки водіїв, а також печатки та кліше. Трьох виконавців затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. За фактами виготовлення та збуту підроблених документів, вчинених організованою групою, організатору та трьом виконавцям повідомлено про підозру.